Тільки напередодні професійного свята – Дня працівників телебачення, радіо та зв'язку – відкриваємо секрети успіху зйомок популярного проєкту на телеканалі «Новий Чернігів». Відкритий урок за участі відомих особистостей нашого міста ми знімали в третій школі в третьому Е-класі. Наша команда навідалася до маленьких зірочок, які допомагали нам у створенні програми, ставили свої запитання до знаменитих учителів, пропонували їм писати диктант, пригадати навички англійської, змушували виконувати різні завдання. Чули про те, що післязавтра, суботу, день працівників телебачення, радіозв'язку, тобто наше професійне свято. Знаєте, от ми його разом з вами зараз і зустрінемо. Разом пригадували найцікавіші моменти, які виникали під час запису програми. А хто порахував, скільки було камер? Хтось може сказати, скільки було? Навіть 6. Коли ми спитали про англійську мову. Про англійську мову. Да. У кого ви запитували? У всіх запитували. І всі знають англійську мову? Не всі, не дуже. Мені більше запам'яталося, як в класі пускали самоліт. Літачок, літачок, так? Так. Угу. Це Валерій Кулічко. Так. Так, хто ловити? Дмитро, спів. Давайте. Мені сподобалось, коли Олександр Ламако отжимався. 32, 33, 34, 35. Мені сподобалось, як ви подарували прапор Андрію Дорисовлі. Тільки ж ви скажіть, коли можна відкривати. Відкривайте! Дякую, дякую за чудовий подарунок. Мені дуже сподобалось, коли ми співали гімн України з Оксаною Тунікфрист. Увага! Ще не вмерла в України ні слава, ні воля. Мені сподобалось, як ми з Наталією Хольченковою танцювали скібіді. А ви б хотіли ще продовжити нашу серію «Відкритий урок»? А кого б ви б хотіли з гостей? Я хотів би, щоб до нас прийшов мер. Відтак учнів 3-го класу можна із упевненістю назвати справжніми ТВ-зірками. Декого навіть впізнають на вулиці. Щоправда, поки автографів не просять. Хоча все попереду. У мене є у школі подружка, але вона з іншого класу. І вона в мене пізнала на телебаченні, коли знімалася. Вона сказала, я було, так, мені дуже було приємно, вона сказала, я тебе бачила по телевізору. Маша, а це ти була на телебаченні на Новому Чернігові? Я була дуже вражена. Зірки у нас є завжди. Завжди? Да. Зірки у нас весь клас, можна сказати, зірки. Так, діти? Так! В кінці нашої спільної зустрічі найприємніше. Без подарунків не залишився ніхто. Ми для вас приготували подарунок. Да. Телеканалу «Діти» вручили плакат з теплими побажаннями, створений власними руками. А учні до професійного свята телевізійників отримали фрукти та солодощі. А ще запрошення на екскурсію на телеканал. Тож, чекаємо!